Зараз трошки підрівняєш і я, ну? Угу. Бо я вже хочу. Збираю оце. Ну. Я теж хочу якось так прикольно йдати. У мене таке правило, знаєш. Я типа, ну як сказати, я не маю права собі відказувати. В думці, знаєш, я маю постійно думати, аналізувати. Але якщо є фізична робота, то заради фізичної роботи я можу відказатися від думки, щоб фізично попрацювати. Тому що фізична працьовка розганяє кров, знаєш, і тобі ще краще виходить думати, аналізувати. А ми можемо з тобою один клип, типа, змонтувати, переробити і пісню зробити? Звісно. Ні, ми дивись, все, що стосується аудіо, так? То це проблема. А то, що стосується відео, це не проблема. Ми можемо записати, допустим, там ти в пультах трошки шариш.